Сергей, блиц. Я задам вам несколько вопросов и попрошу ответить максимально коротко. Кто величайший подонок в історії человечества? Якщо ми говоримо Коротко, ім'я. про особу, то, ну, мабуть, для мене найближче це Путін, а взагалі це, мабуть, Homo sapiens. В історії України? В історії України? Богдан Хмельницький. Сейчас. В Путін. Україні. В Україні. Зараз Да, в Україні, величайший подонок. хто знаходиться в Україні? Віктор Медведчук. Хто ваш герой? Хто мій герой? Хороше питання. Ну, їх декілька. Мені подобається Уінстон Черчилль, мені подобається Болбочан, мені подобається Степан Андрійович Бандера. Ну, я можу продовжувати, але це бліц. Що є вашим головним недостатком? Не знаю. А достатком? Ну, в мене багато недоліків, як і у будь-якої людини, просто я не знаю, який виокремити з них. Можливо, я надто мало приділяю часу тим речам, котрими варто було б зайнятися, не завжди можу собі дозволити почитати, наприклад. Чого я боюсь більше за все? Я боюсь того, що Україна може втратити державність, сподіваюся, що цього ніколи не відбудеться. Что вы почувствовали, когда поняли, что убили человека? Нічого. Я захищав своє життя та життя своєї дівчини. Ви жалієте, що він умер? Я намагався врятувати його, я викликав йому швидку і, можливо, те, що він помер, це погано, тому що він міг свідчити в суді. Але кожна людина, котра йде на замовне вбивство, повинна розуміти, що вона може опинитись на місці своєї жертви. Ви жалієте? Да, ні? Ні.